Реформа безготівкового паркування, яка, здавалося, так удало стартувала у серпні у столиці, забуксувала. Фахівці кажуть, що водії сплачують за стоянку дедалі рідше, і цьому сприяють псевдопаркувальники, які мали би давно зникнути з київських вулиць. Хто ж тисне на гальма реформи? Даніїл Снісар продовжить тему. За 4 місяці, що минули з часу запровадження реформи, столичні комунальники збагатилися майже на 5 мільйонів гривень. Більшість із цих мільйонів сплатили водії, використовуючи мобільний додаток. По мобільним додаткам сплати виросли в 6 разів, тому що це дуже зручно. Тобто водію не потрібно шукати ні паркомат, нікуди виходити з автівці, а просто натиснути декілька разів на свій смартфон, оплативши за паркування. З 15 тисяч у серпні ми виросли близько до 100 тисяч у вересні. Втім, сплачують за паркування далеко не всі водії. Як наслідок, бюджет щомісяця втрачає по кілька мільйонів гривень. А все через відсутність відповідальності для таких автовласників. Штрафувати їх не дозволяє закон. На столичних паркінгах нелегко знайти вільне місце, але й не видно і чеків оплати за стоянку, що їх водії мали б залишити під лобовим склом своєї автівки. Не платив за парковку, ще не встиг. Перебуваю хвилин 15, але я сидів в машині, не міг вийти, розмовляв по телефону. Зараз планую зайти, я знаю, там стоїть паркомат. Змусити водіїв платити можна буде тільки тоді, коли нардепи ухвалять відповідний закон. Щоправда, цей законопроект Верховна Рада не може розглянути вже півроку. Довгоочікуваний документ передбачає і штрафи, і навіть евакуацію автівки на штрафмайданчик. Та коли паркувальний закон затвердять, комунальники не знають. Можливо, наступного року, з початку року, він буде прийнятий. Бо без цього закону неможливо буде водіїв змушувати оплачувати за паркування. А доти оплати залишається на совісті самих учасників дорожнього руху, як і на сумлінні тих, хто розставляє на столичних вулицях людей у яскравих жилетах. Паркувальники, які ось уже майже 5 місяців поза законом, продовжують збивати з водіїв готівку. У центрі міста вони чи не на кожному узбіччі. Ну, парсуйте, да? Да, звісно. Зараз і номер телефону, і водитель на місці. Ваша задача тут яка зараз? Ну, ось ви тут. Моя задача, я вам скажу, яка моя задача. І, будь ласка, не на камеру. Якщо ж з вас вимагають оплату, демонструючи посвідчення якогось комунального працівника і підсилюючи ефект кольоровим спецодягом, фахівці радять відразу викликати поліцію, а гроші внести до одного з понад 80 встановлених у Києві паркоматів через мобільний додаток або ж придбати абонаментний талон. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».